Хотів просто почати з подяки авторам, тому що їх ми говоримо про колективну монографію, так, колективний текст. Крім Тетяни Матичак, тут перший розділ про наративи і методи російської пропаганди написав Артем Бабак. Дуже важливий розділ Віталія Мороза про соцмережі. Дуже вам раджу почитати. Вплив пропаганди в Фейсбуку, в Твіттері, в ВКонтакті і так далі. Марта Пугач зробила дуже хороший аналіз того самої структури кремлівської пропаганди, як в Росії, так і в Україні. І Руслан Мініч і Віталій Рибак, дуже важливий, ми спробували показати таку карту території. Тобто, що інші дослідники говорять, зокрема і західні, тому що це дуже, дуже важливо розуміти, в якому контексті ми перебуваємо. І експерти, дуже їх багато, це і Оксана Волошинюк, і Марго Гонтар, і Тетяна Попова, і Олексій Мацука, і Павло Казарін. Дуже багато різних класних людей. Ну і просто така, можливо, сумна деталь. Один із експертів – це Олександр Ніконоров. Власне, йому ми присвячуємо пам'яті його, присвячуємо цю книжку, тому що він трагічно загинув нещодавно. А поговорити я хотів би трішки от навіть з того, що Тетяна дуже добре перейшла от до цих таких нюансів російської пропаганди зараз. Але до цього я ще повернуся. Хочу почати з того, що справді англомовне видання для нас, воно дуже важливе. І Андрій вже згадував наші презентації в Страсбургу і в Брюсселі. Чому ці два міста важливі? Тому що в Раді Європи йде постійно війна, війна наративів, як Тетяна сказала, навколо повернення Росії в парламентську асамблею до Ради Європи. Зараз нібито в цьому році ця війна, ну скажімо, битва виграна, але війна зовсім не виграна. Тому для нас дуже важливо було показувати український кейс. Чому? Тому що не так добре всі розуміють в Європі, навіть зараз, чи на Заході. Тобто, ви не уявляєте, з якими складностями ми інколи стикаємося, навіть говорячи з нашими друзями і партнерами, тобто з людьми, які симпатизують Україні. І оцей постійний діалог, він дуже важливий. Чому в Європейському Союзі, в Брюсселі це було важливо? Тому що вони намагаються створювати підрозділи з боротьби проти дезінформації. В Європейській службі зовнішніх зв'язків створений кілька років тому цей підрозділ, але він дуже маленький, дуже скромний. Його бюджет, ну ніщо порівняно навіть з одним бюджетом там однієї національної секції Russia Today чи Sputnik. Так? Тобто і є великий опір в Європейському Союзі щодо цього питання насправді. Саме тому, що це питання не таке очевидне. Саме тому, що це не тільки фейки, саме тому, що це багато, набагато більш такі тонкі речі. Але ситуація змінюється, тому що ми бачимо, питання пропаганди – це завжди питання інформаційної війни, але ми маємо розуміти, що вона завжди чимось закінчується. Вона закінчується боротьбою за владу. І чому в Європі і в Америці почали на це звертати увагу? Тому що дуже важливе питання – це питання виборів. Так? Вплив росіян, не тільки росіян на вибори. Американці з тим стикнулися, британці з цим стикнулися, чехи з цим якраз зараз стикнулися, переобравши Мілоша Земана і так далі. Канада з цим стикається, і Канада її зараз головує в Великій Сімці. Один із пріоритетів – це якраз боротьба проти дезінформації. Нам дуже важливо входити в це поле, і тому що ми насправді стали не такими відмінними. Наші контексти стали не такими відмінними. Кілька років тому ми говорили, у нас війна, у вас немає війни. Так? Ми абсолютно на різних планетах, ви нас не розумієте. Зараз, завдяки через те, про що Тетяна Попова говорила, і через деякі інші речі, ми стаємо все більше і більше схожими. Тому що головний меседж російської пропаганди на Заході – це те, що західна модель не працює. Головний меседж російської пропаганди в Україні, вона зараз не постоїть в тому, що російський наратив краще, да? А що український наратив не працює. Що нас чекає третій Майдан, що нас чекає повний колапс, що нас чекає failed state і так далі, і так далі. Оце дуже важливо. Далі ми намагаємося розуміти, є дуже популярне поняття постправди, так? Я думаю, всі ми його знаємо, post-truth, пост-істина, скоріше. Яке належить кільком західним експертам, зокрема Пітеру Померанцеву,
з Пітером ми теж дуже часто спілкуємося. Ми намагаємося показати, що ця епоха постправди, вона не є аж такою інноваційною, що вона має коріння глибоко в минулому, що вона має коріння там, я не знаю, в тому, як діяла радянська пропаганда, і в тому, як діяли там радянські судові органи чи репресивні органи в 20-30-х роках. Коли ми розповідаємо західним нашим друзям про те, що справа Сенцова, вона мала аналог там 100 років тому, і умовно кажучи, її можна назвати справу СВУ, якщо ви пам'ятаєте 30-й рік, там так само взяли інтелектуалів і назвали їх терористами, то, в принципі, це трішечки відкриває горизонти. І ми намагаємося про ці горизонти говорити. Але з іншого боку, Андрій мені пише, що мені залишилася одна хвилина. Дві хвилини. З іншого боку, ми намагаємося показати, в чому відмінність зараз пострадянської ситуації від радянської. І якраз вона полягає в тому, що радянська пропаганда просувала свій дуже сильно, дуже потужно свій наратив. Тим часом, як сучасна пропаганда, вона скоріше, її мета – це деконструювати наявні наративи. Чому? І щоб досягти дві головні мети, ми це називаємо цинічним дискурсом і апокаліптичним дискурсом, тобто сказати, що цинічний дискурс, сказати, що всі однаково погані, європейські лідери такі самі, як російські, українська корупція така сама, як російська, немає відмін, американська корупція така сама, як російська, немає відмінності, а значить треба підтримувати свої, якщо всі однаково погані, значить треба підтримувати свою мафію. І апокаліптичний, грубо кажучи, меседж полягає в тому, що всі ви скоро помрете. Всі ви скоро помрете, всі ви скоро розвалитеся, і ми, кажуть росіяни, вам цьому дуже допоможемо. Звідси отакий дуже важливий момент, на що ми наголошуємо, що, в принципі, західні аудиторії теж не дуже активно бачать, наскільки мілітаризований дискурс російської пропаганди, наскільки популярні меседжі про ви прекрасно знаєте всю цю історію про радіоактивний попіл, але мало ми говоримо про те, як цей меседж продовжує існувати в російських медіа, на Спутніку, на РІА Новості, як вони продовжують говорити про те, що у них є система Периметр і вона всіх знищить.